19 година. Новини на каналі ЮА Харків. В студії Олександра Новосел. Мову жестів перекладає Моніка Соробей. Сьогодні у випуску розповімо про марш рівності у Харкові, як голосувати тим, хто проживає не за пропискою, та про арт-піаніно у місті. Марш жіночої солідарності пройшов без порушень. Центром міста пройшли близько 300 людей. Громадський порядок під час заходу бульнували 200 правоохоронців, розповіла Олена Соболевська, речниця Харківського управління поліції. Хода тривала годину. Подробиці маршу в репортажі Юлії Семененко. Майдан Свободи в Харкові. Тут збираються учасники маршу жіночої солідарності. З правами жінок все не дуже добре. Коли студенткам постійно говорять, вам можна не вчитися, а просто вдало вийти заміж. А я не хочу вдало виходити заміж. Я хочу робити кар'єру. Я хочу робити своє життя самостійним, без чиєїсь допомоги. Я не доповнення до когось. Я особистість. Наша вистава – це протиставлення патріархальній точці зору. Чоловіки сьогодні одягли на себе червону паранджу і несуть банер з лозунгом. Чоловіки мріють бути приборканими. О 12-й дня хода рушає центром міста. На час маршу Сумську перекривають для транспорту. Від проспекту Незалежності до провулку Мечникова. Нас не треба захищати! На нас не треба нападати! Анна Шаригіна – одна з тих, хто організовував захід. Каже, марш жіночої солідарності в Харкові влаштовують четвертий рік поспіль. Цього разу до ходи долучилися до 300 людей. Ми хочемо зробити цим маршем видимими проблеми жінок саме в нашому місті. Це, зокрема, проблема безпеки, проблема неінклюзивності простору і проблема реалізації жінок в місті. День 8 березня – це день боротьби жінок за свої права. Це день солідарності жінок за ці права. Нині, на жаль, люди думають, що 8 березня – це свято весни, жіночності та квітів. Але це не так. Громадський порядок охороняє 200 правоохоронців. Це інформація Олени Соболевської, речниці поліції Харківщини. Це представники громадської організації «Фрайкор». Так, поруч із пам'ятником Кобзарю вони зустрічають ходу та очолюють колону. Нації потрібні матері та діти! Нації потрібні матері та діти! Я вважаю, що це дегенеративні ідеї. Я не вважаю, що в Україні жінка якось принижена. Я люблю свою матір, я люблю свою дружину, я люблю своїх сестер. Я не вважаю, що вони якось принижуються в цій країні. Марш триває годину. Зупиняються на Майдані Конституції. Моє плаття не привід для насильства. Моє плаття не привід для різної заробітної платні. Моє плаття не привід для сексистських стереотипів. Місце жінки всюди! Місце жінки всюди! Мені було б соромно, якби я не підтримав таку ініціативу, тому що жінки в нашому суспільстві є якимось пригніченим класом і почуваються нижчими за чоловіків. І наша справа – виправити це і показати людям, що не всі так думають. Співорганізаторка маршу Віра Чернигіна каже, очікували на провокації. Ось що говорить про дії учасників організації «Фрайкор». Всі люди в нашій країні мають рівні права і вони також мають право на висловлення своєї думки. Вони кажуть, що фемінізм – це хвороба чи якісь такі нездорові речі. Я не згодна з ними, але в мене є своя повістка, яку ми маємо право висловлювати також. За словами Соболевської, порушень громадського порядку під час ходи не було. Юлія Семененко та Антон Калита. Новини ЮА Харків. Центральна виборча комісія затвердила форму, колір і текст бюлетенів. Засідання відбулося сьогодні вночі у Києві. Бюлетені на виборах президента будуть пісочного кольору розміром 20×80 см, розповів заступник голови Центрвиборчкому Євген Радченко.
Усього затверджені 39 кандидатів. Текст надрукують на одному боці, прізвище, ім'я та по батькові будуть розташовані за алфавітом і без порядкових номерів. У бюлетені кілька ступенів захисту – це двотонові водяні знаки та захисні волокна з використанням графічних антисканерних елементів. На зворотньому боці кожного бюлетеня буде номер виборчої дільниці. Зліва буде розміщено квадрат, в якому виборці можуть поставити квадрат або іншу позначку, яка засвідчує волевиявлення. В інформації про кандидатів включена вся та інформація, яка відображена в постановах про реєстрацію кандидатів. Зразок бюлетеня передали для друку на державне підприємство «Поліграфічний комбінат України». Їх мають виготовити не пізніше 23 березня. Кількість буде на 0,5% більшою за число виборців, вказаних у Державному реєстрі виборців станом на 7 березня. Про це розповів речник Центру виборчкому Костянтин Хвіренко. Нагадаємо, вибори президента призначені на 31 березня. Реєстрація кандидатів завершилась місяць тому. Тоді їх було 44. Реєстрацію 5 кандидатів Центр виборчком скасував. Усі 5 зняли кандидатуру з виборів. Майже 5 тисяч людей на Харківщині тимчасово змінили місце голосування, щоб взяти участь у виборах президента. Це ті громадяни, які мешкають не за місцем реєстрації. Змінити місце голосування та обрати дільницю можна до 25 березня, розповіла Світлана Коломієць, начальниця відділу Державного реєстру виборців у Харківській області. Як проголосувати людині, яка мешкає не за пропискою, дізнавалася Альона Рязанцева. Це посвідчення, яке засвідчує те, що я можу голосувати в Харкові. Тут написані мої дані паспортні та написано, власне, де я можу проголосувати. Анна Солонська у Харкові мешкає четвертий рік. Сюди приїхала навчатися з окупованих Ровеньків, це на Луганщині. Там і зараз зареєстрована студентка. Щоб взяти участь у цьогорічних виборах президента, їй потрібно тимчасово змінити місце голосування. Для цього прийшла до реєстру виборців, каже Анна. Я, власне, думала, що мені потрібна буде довідка переселенця, але вона мені не знадобилась. Тобто достатньо було того, що я є в реєстрі виборців і моя виборча дільниця дійсно знаходиться на окупованій території. Мені необхідно було написати заяву, надати свої документи, паспорт та копії паспорту. Я надала ці документи, в мене спитали, на якій дільниці мені було зручно проголосувати. Потім мені видали посвідчення, з яким я можу прийти на виборчу дільницю свою. Процедура зайняла приблизно 10 хвилин. За законом, тим, хто голосуватиме не за місцем прописки, потрібно звернутися до Державного реєстру виборців. Їхні відділення є в кожній районній адміністрації, у містах та райцентрах. Відділи ведення Державного реєстру виборців можна знайти на сайті Центральної виборчої комісії. До реєстру треба принести паспорт та документ, який підтверджує необхідність тимчасової зміни місця голосування, розповідає начальниця відділу адміністрування реєстру виборців Світлана Коломієць. Це може бути довідка з місця роботи, довідка з місця навчання або якісь документи, які підтверджують право власності на житло. Заява пишеться виборцям особисто у відділі ведення Державного реєстру. Заяву не можна надсилати ні електронною поштою, ні поштою. Ті, хто не має прописки, голосувати не зможуть. Їм потрібно зареєструватися до виборів, каже Микола Зінченко, координатор громадської мережі «Опора». Коли, наприклад, студенти з окупованих територій приїхали, наприклад, до Харкова на навчання, були прописані у гуртожитку, потім з цього гуртожитку виписались, але не змогли прописатись на території вдома і зазначають, що в них цього місця реєстрації немає. І виходить така ситуація, що ці люди, на жаль, скоріш за все, проголосувати не зможуть. Тому що якщо в них немає місця реєстрації, то і міняти немає що на що. Написати заяву про тимчасову зміну місця голосування можна до 25 березня включно. Якщо буде другий тур виборів, цю процедуру треба повторити. Альона Рязанцева, Юлія Бондарєва та Юрій Лавриненко. Новини ЮА Харків. Опудало Марени спалять на Майдані Свободи у Харкові. Так, у неділю святкуватимуть Масницю. Опудало встановили на площі сьогодні. Воно обійшлося бюджету міста більш ніж у 40 тисяч гривень. Це дані сайту публічних закупівель «Прозоро». Святкування на Майдані почалися від сьогодні та триватимуть до неділі. Про це розповіла речниця мерії Ольга Мірошниченко. На Майдані встановили сцену, працює ярмарок та фотозони. На час святкування рух транспорту у бік університету імені Каразіна буде перекрито. Just making sure I'm ready.
10 розмальованих піаніно встановили на вулицях, ринках та торгових центрах Харкова. Зіграти на них можна буде протягом місяця, розповіла координаторка проєкту арт-піаніно Катерина Данилова. Цей проєкт – частина фестивалю «Харків Мюзік Фест», який проходить у місті вдруге. Як розмальовували піаніно та встановлювали їх, бачила Софія Цвіткова. Дарина Подубна грає на піаніно поблизу станції метро «Університет». Дуже багато дітей можуть побачити на вулиці, як грають інші люди, і сказати: «Мамо, ходімо». І це буде як поштовхом для того, щоб діти почали інтересуватися, цікавитися музикою. Ось так розмальовували цей інструмент. На роботу студенти коледжу дизайну та мистецтв витратили місяць. Совєтська мебель, і тут дуже великий слой лака. І саме складне це, по суті, хорошо. Це радянська техніка, на якій є великий шар лаку. Тому найважче зачистити це. Але ми придбали фарбу із гарним покриттям. Працювати приємно з тим, що ти знаєш, якби ми купили. Працювати легше із тим, що ти знаєш, тому ми придбали матеріали і продумали, як ми їх використаємо. Розмалювали 10 інструментів. Розвозити їх по місту почали у четвер. Піаніно встановили на вулиці, в торгових центрах, кафе та міських ринках. Ось цей інструмент стоятиме у галереї АВЕК. Це проект «Арт-піано», каже координаторка проекту Катерина Данилова. Це проект в рамках фестивалю класичної музики «Харків Мюзік Фест», направлений на популяризацію класичної музики та на створення якоїсь цікавої події для міста Харкова. Ми обирали ці локації, тому що там завжди велика скупчення людей, дуже великий графік. На них можна грати, можна фотографуватися, головне не зламати інструмент. Вони настроєні, на них можна буде грати. Ідея може бути неплохая, але, во-первых, тут немає стульчика, тому я не знаю, як люди... Ідея, можливо, непогана, але, по-перше, тут немає стільця, тому я не знаю, як люди на ньому гратимуть. А по-друге, мені дуже шкода інструмента. Ось подивіться, на ньому вже бруд, вода та залишки квітів. За словами Данилової, стоятимуть ці інструменти місяць. Зіграти на них можна буде до 7 квітня. Після піаніно відвезуть до лікарень та дитячих будинків. Софія Цвіткова, Юрій Лавриненко, новини ЮА Харків. Стежте за новинами на сторінці ЮА Харків у Фейсбук. Ми працюємо над наступними випусками.